увазі ціль, запит, проблема чи запитання, на яке необхідно знайти вирішення, знайти кроки. Багато людей радять рекомендаціями. Все пройде, все налагодиться само собою. Ну, це схоже на те, щоб з годинника витягнути шестерню і чекати, коли він почне ходити самостійно. Як думаєте, щось з того вийде? Звісно, що ні. Марна трата часу. І що ж тоді? Почати знову про? Це своєрідний тренажер, що здатен допомогти збудувати карту кроків для вирішення запитання з розділу життєвого розваг, кар'єри чи сім'ї. Ви задаєте питання, як? Завдяки психологам, які долучилися до розробки гри, тепер гра не тільки розважає, але несе сильний трансформаційний ефект. З кожною грою типу трансформації ви будете знати все більше індивідуальних елементів, що будуть будувати карту ваших дій. Звісно, ви можете зволікати, відтягувати, а можете діяти і досягати бажаного. Удосконалюйте ваше життя з грою «Почати знову про». Дійте сьогодні або втрачайте можливість завтра. Щастя!